Ту-ту, мамо, твоя черга. Ту-ту. Ми приїхали. Давай пограємось. Марко. Поло. Марко. Поло. Марко. Марко. Френкі. Френкі. Ти ховайся, Френкі. Хто-небудь бачив хлопчика з кучерявим волосячком? У що він був одягнений? Не можу знайти його. Мамо! Френкі! Вони викрали мого сина! Допоможіть! Від продюсера фільмів «Солт» і «Трансформери». Де цей клятий телефон? О, Боже! Відпустіть його! Слава Богу, поліція! Допоможіть, вони викрали мого сина! Мого сина викрали! Зачекайте мене тут, мем, і я допоможу вам скласти заяву. Ось і вони лише те й робили. Чекали. Слухайте уважно. Поки мій син у тій машині... На що? Я не зупинюся. Ви здатні? Де б ви не були? Заради дитини. Я буду переслідувати вас. Холі Беррі. Ми з цією матір'ю зв'язались. Викрадення.